голосуватимуть за виборами президента України. Не приїдуть лише представники СНД. Про це сьогодні під час брифінгу сказав губернатор Анатолій Олійник. Голова ОДА висловив також сподівання, процес волевиявлення в області пройде спокійно. У разі ж провокацій Феміда буде невблаганною. Все чула Ірина Дідух. Представники 19 країн світу спостерігатимуть за перебігом виборів президента України. Найбільше їх надіслала Польща, Сполучені Штати та Литва. Задля безпеки у ЦВК просять міжнародних представників не відвідувати Донецьку та Луганську області. Там місію спостерігачів візьме на себе громадянська мережа «Опора». За її даними, 11% дільниць на Сході не почне роботу. Справа навіть не в бажанні, а питання в можливості організувати виборчий процес. Люди, які називаються себе представниками ДНР або ЛНР, блокують абсолютно роботу ОВК, шукають вихід з цієї ситуації, пробують завозити бюлетні з інших міст і розміщати окружні виборчі комісії поза межами бойової активності. На материковій Україні комісії до моменту голосування готові, хоча певні труднощі і виникали, коли кандидати почали знімати себе з перегонів, а відтак відкликати своїх представників з комісій. Однак тепер виникла інша проблема. Можливо, вони будуть найчеснішими, але не саме простими в цей час точно. Бо з огляду на Схід, на Крим, більше 6 тисяч людей зареєструвалися з Криму і хочуть проголосувати. Я розумію, що це і виклик, і шанс. Шанс – це визнання цих людей України, як своєї батьківщини, а виклик – те, що 6 тисяч там бородатих може приїхати. Щодо явки виборців на Вінниччині прогнозують, вона буде високою. За порядком на дільницях слідкуватимуть правоохоронці та представники громадських організацій. Для охочих до провокацій губернатор Анатолій Олійник навів цікаву статистику. Наразі авторів всіх повідомлень про замінування міліція знайшла. Люди будуть нести, ті, які халатно, вони то хотіли десь там когось перевірити, як будуть реагувати, будуть нести кримінальну відповідальність по повній програмі. Тому що якщо в день виборів, 25 травня, комусь захочеться погратися в щось, ну хай грається, відповідно буде відреаговано. При цьому самих виборців просять бути пильними. Як помітять будь-які порушення на дільницях, повідомляти громадських спостерігачів. На сайті «Опори» розмістили мапу порушень, куди кожен небайдужий може внести своє звернення. Їх перевірятиме мобільна група з юристом у складі. Активісти все фіксуватимуть на відео. Ірина Дідух, Олександр Малий, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».